На дворі 2 листопада, а позначка на термометрі тільки зараз опустилася до 8 градусів. Це новий антирекорд для Дніпра. Так пізно опалювальний сезон в місті ще не розпочинався, кажуть фахівці. Ми працюємо в температурному режимі, як касається, що зараз на даному етапі вже 2 число ноября. Середньосуточне 8 градусів дозволяє нам вже починати повний об'єм отопительного сезону, для того, щоб людям подати якісне тепло. Однією з перших запрацювала котельня на вулиці Батумській. Вона опалює 286 житлових будинків, а ще забезпечує теплом 10 шкіл, 8 дитячих садків і 7 лікарень. Спеціалісти розповідають, до опалювального сезону почали підготовку заздалегідь. Влітку зробили капітальний ремонт теплорозподільчого пункту. Проведена промивка системи отоплення в літній період. Ревізія елеваторних узлов проведена в 12 домах за счет бюджетних средств і средств компанії. Виконано текущі капітальні ремонти системи отоплення. Це порядка 3 кілометрів сітей поміняно в 12 домах. Загалом по місту до нового опалювального сезону реконструювали півсотні котлів та насосів, замінили десятки кілометрів труб опалення та утеплили мережі. А комплексна модернізація котелень, зокрема, встановлення нових горілок, дозволить заощаджувати в сезон до 25% на блакитному паливі. Нам удалось таким образом успешно войти в отопительный сезон по целому ряду причин. Первое – это то, что Днепр – первый из крупных городов Украины, получил лимиты на газ в нефтегазе, нам их подписали, хотя при этом остается задолженность населения порядка 1 миллиарда гривен за тепло. Зараз у Дніпрі запустили 101 котельню, які забезпечують теплом школи, дитячі садки, лікарні. Потеплішало вже й квартирах деяких дніпрян. Першими серед житлових масивів тепло отримали Сонячний і Придніпровськ. Решту будинків обіцяють підключити до теплопостачання впродовж найближчого тижня. В'ячеслав Куліш, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».